Итак, чем закончится этот конфликт? И главное, придется ли Украине идти еще на какие-то уступки Венгрии? Это вопросы для Лилии Гриневич, министр образования и науки Украины, сейчас на связи со студией «Подробности недели». Приветствую вас, Лилия. Скажите, когда закончится вот этот затянувшийся конфликт с Венгрией из-за украинского закона об образовании? И придется ли Украине еще на какие-то уступки идти? На жаль, я не можу сказати, коли завершиться конфлікт, тому що ми з свого боку виконуємо зобов'язання, натомість у Угорщини надзвичайно політизована позиція. Наприклад, недавно міністр закордонних справ Угорщини знову почав говорити, що ми не імплементуємо рекомендації Венеційської комісії, що не відповідає дійсності. І зараз, до речі, до парламенту вже внесено Кабінетом міністрів законопроект за номером 8046 про зміни до перехідних положень закону про освіту щодо видовження тривалості перехідного періоду. Перехідний період був передбачений для запровадження мовної статті в повному обсязі до 2020 року, а зараз він буде видовжений до 2023 року. Навіть не з політичної точки зору, і навіть і не тільки тому, що це рекомендації Венеційської комісії, це для нас важливо, власне, із освітньої точки зору. Тому що для того, щоб ми запровадили оновлену модель освіти в школах національних меншин з метою, щоб діти дуже добре володіли рідною мовою і державною мовою, а це тільки розширить їхні можливості і на ринку праці, і для загальної соціальної згуртованості країни, нам потрібно, по-перше, оновити методики навчання української мови. Зокрема, в тих школах, де навчаються діти з рідною угорською чи румунською мовою, бо це мови зовсім інших мовних груп, і цим дітям треба більше часу для оволодіння українською мовою, для того, щоб запроваджувати предмети українською мовою. Так само нам потрібен час для підготовки вчителів, перепідготовки вчителів, зокрема, тих вчителів, які, наприклад, викладали мовою національної меншини, а будуть переключатись на двомовне навчання або на навчання українською мовою. Ми протягом цього періоду будемо послідовно впроваджувати предмети українською мовою, але в залежності від національної меншини, з врахуванням її інтересів, мовної групи, компактності проживання, ми будемо пропонувати різні моделі. До речі, ми також запропонували вже на обговорення і оприлюднили дорожню карту імплементації рекомендацій Венеційської комісії. І в цій дорожній карті передбачені і оновлені підручники, і передбачені ці моделі освіти для шкіл з мовами національних меншин. Тому Угорщина надзвичайно перекручує насправді наявну ситуацію. Ну что ж, ясно. Давайте обсудим с вами еще одну тему по школьному обучению. Вот Кабмин объявил о продолжении реформы школьного образования, утвердил новый стандарт для школы. Вот мне интересно, что изменится уже в ближайшее время в этой сфере и каких перемен ждать родителям и ученикам? Так, в Кабміні на цьому тижні було ухвалено стандарт початкової освіти. Цей стандарт початкової освіти вже базується на цінностях і підходах нової української школи, а основна ідея, якщо її коротко описати, полягає в тому, щоб ми перейшли від школи, де дітей в основному напихають лише теоретичними знаннями, до школи компетентностей для 21 століття, а це не тільки традиційно всі ті обов'язкові компетентності, як знання і вміння володіти рідною мовою, державною мовою, іноземними мовами, математична грамотність, природнича грамотність, але це також інформаційна компетентність, громадянська компетентність, соціальна компетентність, культурна компетентність, фінансова грамотність і підприємливість. І ось цей стандарт початкової освіти враховує вже ці особливості. Ще цей стандарт враховує вікові особливості дітей. Діти у 6 років
потребують ці сучасні діти зовсім інших методик викладання, ніж традиційно ми застосовували. Тобто це мають бути методики активної взаємодії, педагогіка партнерства, діяльнісні методики навчання, пошукове навчання. Зрозуміло, це потребує подготовки відповідної вчителі. Здесь я хотел бы вас перебить и задать вот один из главных вопросов. Вот выслушав такие цели правильные, да, и высокие планки, вот возникает главный вопрос для украинской школы на сегодняшний день. Квалифицированные учителя, где их брать? Вот что сегодня можно сделать, чтобы привлечь их на работу в школы? Ну, при этом уровне зарплаты, социальных гарантий для учителей в Украине, он очень далек от того, чтобы сделать эту работу, ну, привлекательной, что ли. Я думаю, що є дві основні речі, які необхідні, наприклад, молодій людині для того, яка є талановита, і щоб вона прийшла і реалізувалася в цій професії. Перше – це належний соціальний статус, а за цим стоїть ставлення суспільства до вчителя і рівень його оплати праці. Зараз педагогічні працівники не є високооплачуваною професією. Навіть незважаючи на те, що минулого року ми всім педагогічним працівникам підвищили заробітну плату на 50%, а цього року йде збільшення ще на 25% для вчителів, все одно заробітна плата залишається не на такому рівні, щоб вчитель себе міг почуватися повністю відданим тільки цій професії і не думати, яким чином йому здійснювати якийсь додатковий підробіток. Тому в законі про освіту закладений відповідний рівень, але до нього треба прямувати декілька років. Важливо, щоб ми це робили наполегливо і поступально. А друга передумова, щоб вчитель відчував свою педагогічну свободу, щоб він не був затиснутий величезною кількістю різноманітних інструкцій, щоб він не підлягав адміністративному постійному тиску. І тут ми працюємо над законом про загальну середню освіту. Вже закон про освіту, наприклад, визначає можливості вчителя. Зокрема, на базі цих початкових стандартів початкової освіти талановиті вчителі можуть і навчальні заклади творити власні освітні програми і не їздити невідомо куди затверджувати ці освітні програми. Ми намагаємося також зняти репресивний контроль з учителя через органи місцевої влади, тому що контролювати вчителя можуть тільки фахівці, тільки ті, хто добре знає ці вимоги до роботи вчителя. Тому ви бачите, що це потребує великих системних змін. І що нам дуже важливо, нам потрібен ще один інструмент впливу на мотивацію – це співпраця з батьками. Саме співпраця, тому що співпраця з батьками – заключається не в тому, щоб просити в них додаткові гроші. І я сподіваюся, що з фінансовою децентралізацією, коли органи місцевого самоврядування отримали значно більше сьогодні ресурсу на місця, зараз батьки можуть стати також джерелом тої співпраці, яка буде на користь розвитку навчального закладу. Не тільки в сенсі фінансів, а в сенсі ідей освітніх програм, які підуть на користь дітям. Спасибо за ответы. Лилия Гриневич, министр образования и науки Украины, общалась с подробностями недели.